На Закарпатті активно триває підготовка населення до національного спротиву. Такі центри відкрили в кожному з 6 районів краю. Та вони вже демонструють чудові результати з навчання цивільних громадян. Заняття проходять в локаціях по всьому району, в природних умовах. А у нас проходять по таким напрямкам: тактична медицина, інженерна підготовка, виживання в різних умовах під час катаклізмів, подорожей, туристичних подорожей, топографію, як військову, так і взагалі цивільну, ну, основи топографії, підготовка зі зв'язку. І так, оскільки є зброя, повністю вивчаємо зброю. Оскільки є зброя, то початкова тактична підготовка по культурі поводження з тією зброєю. Можливість опанувати навички з надання домедичної допомоги, вміння орієнтуватися у відкритій місцевості, життя в польових умовах, а також вміння володіти зброєю. Всі ці знання є доступними для закарпатців у профільних центрах. Щоб бути в ногу з часом, то актуально і необхідно. Хтось готується для себе, хтось готується для вступу у навчальні заклади військового напрямку, хтось готується до війська. Особливо акцентується увага на медицині, на домедичній допомозі, те, що рятує життя. Багато випускників нашого центру стали до війська. Багато із відзивів, дуже багато людей взагалі себе почувають більш впевнено. З громадянами працюють досвідчені інструктори, які розповідають учасникам про доступні програми. Пан Юрій вчить володіти зброєю. Демонструє алгоритм роботи з найпопулярнішим зразком озброєння сучасного українського війська – автоматом АК-74. Почав масштабно вироблятися в 1974 році. Так, приступимо до розборки зброї автомату. Спочатку кожного разу, перед тим як брати зброю в руки, її треба перевірити, чи вона заряджена чи не заряджена. Спочатку знімаємо магазин, знімаємо спиртохоронителя, перезаряджаємо і робимо контрольний спуск. Потім знімаємо затворну кришку, пружина, затвор і затворна рама. Газова кришка, шомпол. Шомпол для чистки автомата повністю і ДТК, тульний тормоз-компенсатор. Тут є можливість відпрацювати навички стрільця. Близько 600 програм, які моделюють різні ситуації, дають можливість відпрацювати постріли на нерухомих та рухомих мішенях. Навчають і орієнтуватися на місцевості. Якщо рух десь чи по лісу, чи відкрита місцевість, укрити треба від дощу, приготувати собі укриття. А так, теми всі цікаві, так. То мене і вогнева підготовка, і тактична медицина, що не знаю, я прочитав, що вчати будуть вчити. Ми можемо взяти собі вугол, наводимо, так? І чи тому записувати будемо, треба поставити напрямок. І дивимося, там поділ показує, скільки градусів. Нам на певний орієнтир, можемо його теж записати. Однією з програм центру є надання домедичної допомоги. Вміти правильно та, головне, результативно надати допомогу може врятувати не одне життя, розповідають випускники. Як тільки вони з'явилися за ініціативи голови Закарпатської обласної військової адміністрації, то одразу долучилися до таких курсів. Що вони дають? В першу чергу вони дають впевненість. На курсах, до речі, вивчають також і психологічну підготовку, і один із аспектів, яких вивчається, що від чого в людини страх. Страх – це завжди є відсутність інформації. Це циркуляція повітря, чи нема от дирок по-простому в легенях. Потім циркуляція крові, чи нема. І потім гіпотермія, гіповолемія – це втрата крові або переохолодження. По цих буквах треба пройти
кожному пораненому для того, щоб врятувати його життя, відповідно, зробивши увагу спочатку в найбільш критичних аспектах. Варто додати, що навчання у центрах підготовки населення до національного спротиву не пов'язане з мобілізацією. Це можливість опанувати навички, які знадобляться під час оборони країни, так і в цивільному житті. За базу взятий протокол американських військових, він називається «Марч». Як його розробили? Розробили так, що провели дослідження, від яких травм найчастіше помирає людина в бою. Тобто 80% травм і найшвидше це від масивної кровотечі. Розробили протокол, відповідно, по статистиці визначили, від чого люди помирають, відповідно, з того створений такий протокол «Марч». Він називається «Марч», абревіатура, кожна буква означає певну дію. Наразі Мукачівський осередок мав 5 випусків громадян, що пройшли відповідні навчання. Сергій Козаченко наголошує, що курси є абсолютно безкоштовними, а зареєструватися на навчання можна на офіційному сайті Центрів підготовки до національного спротиву Закарпаття.